Підгорецький замок, пам'ятку архітектури пізнього ренесансу, віддають у концесію. Кому? Все шито, крито. А оце фантастика. Це, знаєте, це приклад того, як хочуть звести політичні порахунки. В чому суть питання? На сьогоднішній момент розробляється на рівні Кабінету міністрів положення про можливість передачі в концесію різних об'єктів – замків, доріг, інших речей. І тут один народний депутат, який, напевно, щоб відволікти свою увагу від електронних декларацій, запускає у Фейсбук і в інтернет «Біда, крадуть, на Львівщині хочуть вкрасти, продати Підгорецький замок». Так от я всім сьогодні публічно заявляю. І цій народній депутату, котрою я сьогодні спілкувався по телефону і просив її, чи вона не займалася брехнею. Так от, ніякого переліку затвердженого про передачу в концесію тих чи інших замків немає. Але я вважаю, що це буде одна із форм, коли ми повинні інвестувати гроші в ті руїни, які ми сьогодні називаємо замками. І друга річ, яка дуже важлива. Будь-яка передача в концесію, в оренду, в користування буде виключно на прозорих публічних конкурсах із залученням громадськості і фахівців. І по-іншому, поки я тут, не буде. А якщо хтось хоче свої брудні речі прикрити, гвалтуючи, що горить, так от є народна приказка, що на злодію шапка горить. Тим більше, що ця пані була однією із діячок культури. І нехай вона краще подивиться, що вона залишила після себе у львівській культурі.